завдання ставилося евакуювати техніку дуже для економіки України важливого стратегічного підприємства, яке зараз не працює, але обов'язково відновить в складі України свою роботу. Но усвідомлюючи, що техніку, яку ми евакуйовуємо, вона пуста, було прийнято рішення евакуювати саме цінне, що може бути на війні – це людей. Життя кожного українця – це пріоритет для кожного військовослужбовця. Все село розбите. І от з цього вже видержки не вистачило, нерви, все, тут у людей діти, все, і вирішили ми уїхати. І вже коли уїжджали, і то розбили сарай, розбили двері, все.